В коридорах Покровського центру надання адміністративних послуг завжди є люди. Частина з них приносить документи для державного реєстратора. Жінка, що колись була мешканкою Бахмуту, збирає документи, аби подати заяву на отримання грошей за програмою «Е-відновлення». Та ну жить где-то ж надо быть, я ж не могу, вот то, что у меня 2700 пенсия и 3 переселенские, я инвалид третьей группы, а что у меня все уходит на квартиру, за что ж мне жить? Таких, як вона, що житло втратили або ж воно пошкоджено обстрілами, величезна кількість, і частина з них не має жодних документів, щоб підтвердити свою власність. Спочатку ми їх перевіряємо, ці документи можемо перевірити в нашій базі. Людина може отримати довідку інформаційну про свою адресу. Якщо її немає, то це вже питання. Надсилаємо запити на БТІ, якщо є така інформація, то... людина може подати документи на подальшу реєстрацію. Людмила Єгорова сама втратила домівку і міста. Вона з Авдіївки, а зараз єдина державна реєстраторка в Покровську, а їх на всю Донеччину 5. Державний реєстр нерухомого майна запрацював в Україні у 2013 році. Однак із-за права власності оформлення до цього часу переживати не варто. Особа вже має права на цю нерухомість, якщо була здійснена реєстрація навіть до 2013 року в органах БТІ. Тому реєстрація в органах БТІ – це є архівна складова нового реєстру. І це питання саме тільки перенесення. У Мирнограді працює два державних реєстратори, і вони, як і Покровські, теж приймають цю Донеччину. При цьому і мешканці області можуть звертатися до реєстратора в будь-якій частині країни. Під час військового стану Донецька область, Луганська область, Харківська область, Херсонська область, Миколаївська з питань державної реєстрації нерухомого майна не прив'язані до місця знаходження цього майна або до місця реєстрації заявника, а можуть звертатися по всій Україні. На реєстрацію прийнятих документів законом відведено 5 робочих днів. Державний реєстратор може почати займатися ними не пізніше 3-го робочого дня, як їх отримав. І при всьому бажанні фахівці не можуть за день обробляти документи в кількості, що вимірюється сотнями. За день приблизно я можу відпрацювати десь 8 заяв. Це залежить від складності самих документів. Може там щось і перевірити потрібно, і на суд потрібно запит зробити. Різні ситуації. Ситуація з державними реєстраторами на Донеччині не критична, але дуже до цього близька. Їхня робота не з легких. Зокрема, потрібно добре орієнтуватися в законодавстві, яке постійно змінюється, не порушувати строки розгляду документів. При цьому, щоб стати державним реєстратором, обов'язково треба пройти тестування або спеціальну перевірку в Міністерстві юстиції, а їх проводять нечасто. На прошлому тестуванні від нас була подана одна кандидатура, але, на жаль, вона не набрала нужну кількість балів і тому вона не була допущена до роботи державним реєстратором. Чергова перевірка буде 18 грудня. Покровськ подав 2 кандидатури. Спеціалісти для цього пройшли навчання. Взагалі Покровську потрібно ще 5 державних реєстраторів. Поки ж єдиний працюючий розгляне документи людей, що прийшли їх здати сьогодні, аж наприкінці січня 2024 року.